Її взяти ще. А, якщо вона буде готова відстирати і вибирати, то хай хоче двоє возьме. Коротше, пишіть в коментарях, хто хоче там заявки. Там, киньте пишіть в коментарях, хто хоче бути второю жіною, але і перша нічого робити не буде. Добро пожаловать на нове відео. В общем, ми вже проснулись. Вот. Не прошло и пару часов, короче, проспали. Знаете, что я проснулся? Хочу вам показать кое-что. Сейчас идут колядники. Это традиция такая на Украине. Ходят по, получается, по домам и колядуют. Поют песни, там стихи рассказывают. Все, короче, такого, в таком духе. Короче, сейчас выйдем и покажу вам. Пойдем, я тебе кое-что расскажу. Я уже спикаю, что убегает. Пойдем, я тебе кое-что расскажу. Гиба, не заставляй быть миндобровым в наших вишнях. Ты один, нас балак. Я из-за нее колядую. Колядники шли, а ты просто спать. А сама ще й казала. Я ще й думаю, чую, вже дзвонять. Але думаю, ну, навірно, я поки вийшов, їх уже немає. Тебе діти, коли ще будуть? То збігай, знайди їх і скажи секундочку. Я вас ще не знаю. Та пускай не безплатно, хай вертаються, брат. Ти вставиш уривок з інстаграма мого. Я тебе зараз уривок вставлю, я подивитися хотів. Як люди поють, ти. А ти чув? Це було дуже швидко. Ты давай я тебе спою. Давай пой. Это будет все. Пой давай, колядуй. Давай. Давай меня улюдь. Вот. Одну ложечку ще. Капец, Мася. У мене там коло стола стоїть 3-літрова банка. Який ти молодець. І в головах стоїть 2 бутылки. Нафіга ти всі свої заначки? Вот, слухаєш. Надо пойти посадить. Ти дуже файно поїв, ти молодець. Файний хлопець. А ти до мами до штанів забув витерти пісок. Мамі в штани. Що таке говорить? Короче, все пропустив, ребята. Штани рукавом. Із-за неї все пропустив. Хто спить довго, то нічого. Да я встал, я слышу щось звини. А знаєш, що вона? Вона, короче, дуже злосна, бо малі прийшли її збудили. Так, ты мне видео скинула? Да. Ладно. Юначе, пойду посмотрю. Але Дима, там так было людей богатенько, вона взяла тільки двоє, потім ще двоє. Решта їй сі не влізла. Ти тільки двоїх сняла? Чотирьох. Решта не зняла. А там були інтереси, там тих були платягах, коротше. Це спеціально? Та понятне діло. Хто буде ходити в мороз в платягах? Хоче драки? Ангели були. Вона хоче, що там були кілочки прикольні. А вона ж купила нині, як на ангели наливку. А я наливав уже. Вона вже наливку бахнула собі. Уже на лиці. Вона вже ангеликів бачила, ну то вже все. Понятно. Да, і мені чай. Короче, ребятки, я вам вставлю відео, звісно, но я все пропустив, капець. А я хотів посмотреть і вам показати. Ні, ну вам-то я покажу, тому що Таня сняла. Вони говорять, що так швидко. Всего лишь 20 секунд. Я пока оделся, собрался выходить, пока вам видео вот записывал, они взяли и ушли. Капец. Вот здесь вот спевали, стихи говорили, короче. Да, вот так вот. Ладно, вставочку вам сейчас, ребятки, сделаю. Божий народися, ой, радуйся за мама каже, що це правильне. Що? Що я дала їй по голові. А чого простягла їй руки? Понятно? Я б ноги простягла. Да, я б її простягнула, ну дивлюся на поїзд, а то знаєш, потім міліція, то все, кому воно треба.
А так би я її пакли повидирала, в неї так така лисенька голова трохи. Тебе, а якщо б вона до дитини якоїсь? Так добре, а добре, що це була така пластмасова. А зачем ви, а зачем ви, а хто її вообще туди п'яною пустив? Діло в тому, що вона стояла на касі, вона не заходила туди. А, то що ви її не пустили? Ні, ми її пустили, потім ми її випустили, бо вона захотіла вийти. А що робили її втопити, пустити? Так, а зачем ви її пустили? Так вона вже ж вийшла потім, вже ж від неї ніхто не вже дав таку. Треба було їй в цій джакузі вступити. А я ж не в аквапарку, напевно. У нас дамо, наш батутному центрі. В дитячому центрі, аквапарк закрився. П'яниці ви вигнали, це повтались, да? То я, короче, я така кажу їй, ну все, тобі зараз буде. Хорошо, що охрана прибіжала вже. А то була б драка. Я що вона батута, у нас дитина була? Да. С ребенком пришла пьяна. Да. Пьяна, а я ей такая кажу. Вона щось там можна було міліцію сміливо визивати. Та можна, але в мене не було времени, мені треба було на пост. Я б їхав. Ми виїжджали вчора, да, це якраз перед від'їздом. Если б это було не в той день, що я маю їхати, я б вийшла б за каси. І бачила б вона мої черевики на своєму киску. Але я просто знала, що зараз приїдуть менти, і мені прийдеться розбиратися. А времени то нема розбирати. Писати об'яснительну, повезли б тебе в обезьянник. Та діло в тому, що б її забрали, бо вона п'яна вона була, п'яна ще з дитиною. Та ще й в мене на роботі. І на камері ну, видно, да, що вона... Я би, скоріше, і ще на камері видно, що вона... Об'яснительною прийшлося писати, що чого, що произошло за обставини. Ну то я би написала. А я б ще б на неї заявлення написала, бо на камері видно, що вона мене вдарила перше. У тебе взагалі якась робота соціально опасна. Знаєш, з одної сторони, так, да, з другої сторони, потім ще тягайся з ментами. Ну, Катя, да. Читай. Що тягайся? Я би короче. Москали закрили газ, щоб замерзли. Не можна такого читати. Да, тим більше на відео. Не ведіться ви на це, бо зігріє вас сальце, шинка, м'ясо і ковбаси, і різдвяні прибамбаси. Кофі мені роби. От стань, ти кухонька, через тебе я стою. Вот, пошли, все, ходіть. Пішли. Все, йдем, короче, это пропустил, ну, о, тигрик. Ну, ладно, хоть відео подивився. Що ти такий дотошний? Сходити без твого відео. Как это без мого відео? Нам прийшлося йти в туалет, коли ти спав. Да? Бачиш, как хорошо. Боже, ну що ти за чоловік? Точно, надо снять ще то. Никакой личной жизни с ним какой. Идемте, а там холодно. Вот, Дима, натягивай мене. Короче, будем пить чай. Зашел посмотреть, как... Как тут дети едят. Это, привет. Не надо! Не надо! Не, останови! Останови! Илюха, иди ешь быстро. Не души меня, иди ешь. Я давай. Включу. Давай ешь, а бо я сейчас маму позвоню. Камера вот тут вот. Да, выключено, выключено. Давай, доедайте гречку. А ты уже что, дневную съел? Я ведь снимаю! О, Илья, ведь снимаю! Это надо меня на видео снимать! Все, будет на память! Скажи им, скажи. А ну давай пой что-то. Матвей, пой что-то. Танцуй тогда, давай, танцуй. Уху! Уху! Прикольно. Матвей, и спевайся. Танцуй ты. Молодцы, достаточно, есть ты все. Пришли опять, вроде кофе пили, а сами наливку. Але в разі чого у нас кава стоїть. А где моя кава? А чого ти свою каву не взяла? Ми, а где, да. Ти, я думала, що ти принесла. У мене тільки дві руки. Ух ти, Мася. Ладно, зараз. Та давайте вип'ємо лучше настоєм. Давайте. Тут треба три рази випити, щоб каву піти. Да. Вона, до речі, безалкогольна. Да. Да, без спирту. Вона така, сама набродила, сама нас унесла. Сама бродила, сама ходила. Так а чо ж делать в селі, да? Шо? Бухать, конечно же. Вот мы сестри не маски им видели. Я вот так вот поставлю этому заставку на видео, все село узнает, будет рассказ. Липень, по-моему, месяц. Файно бродила. Да. У нас есть еще вот такие штучки, кофе. Что это? Это тортики. И печенька. А печенька купили? Не, сама пекла. Да ладно. Блиночки. А, видно. Видно. А, не начинай. Не, нормально. Я буду пробовать. Не, на тебе светлейшие. Я буду.
А это вы что, сдирали? Этот, чтобы... Вот это я хочу. Буду пробовать. Ну что, не сдирала, я так и получила. З духовка погано дуже пече. Не, по каверну йде, то не вже горить. Пиріжки то вообще невозможно спечь. Молоко домашнє, Мася? Да. Кофе домашнє молоко. Кутяк. Одно плохо. Туалет на улице. Так, неслися туда. Да. Идти в поля, пока дойдешь. Слухай, нас так було. Замерзнешь. А нас так було, один рік був дуже сніг. Випав такий сніг, що, короче, куча гура отакого була. Короче, я тунель, я таку стежинку, то я ціле, ото екрану встала, короче, то щоб до туалету, то я таку стежинку рила. То нас таки один рік так було, завалило снігом. Ну, в этом году чого-то снігу нет, так? Да? А це от, транспорт у нас щось пару днів не було. Це от, такого, як хтось рано до роботи йшов, це сліди зробив. То так люди по тих слідах і так ходили. Одна дорожка узка на все село. Пані все село йдуть на остановку. Друг за дружкою. Шутки то було не шутки. Да. В разі чого такого скоро, слухай, чи хтось родить, чи це як доїхати. Ні, не доїдеш. А то ми то близько біля Підволочиська, то воно села є таке, що годину добиратися, півгодини їхати. Ні, ну так то. От по село йде, село за селом ще одне село, за селом ще одне село. Помагають все копати. В разі там чи скоро приїхати, чи що. Все, засіло уже. Пише. Що, наливку ще наливаємо? Та понятне діло, ну що маємо тих пів літрів, то вже вгасимо її. А що є з собою взяти? Немає. Ні, все, я то одна пробу, бо все, більше не п'ємо. Мама того казала, десь там вона поховала. Ну ладно. Я того просто на пробу. Перший раз зробила, дівки мені сказали, як робити. Дівки? Вони вже, мабуть, з опитом. Ну, вони із горілкою робили і без горілки. Наталка говорить, щоб я собі это нову тёлочку знайшов. Бо це лінива. Да я ж не проти, я кажу, можемо подобрати. Хай остається тут жити. Ти бачиш, яку ти ще добру сьогодні? Вона каже, що можна ще третю. Другу. Ну що, давайте. Та може собі жити з ким хочеш, що я йому. Масечка, ти що? Я тобі зараз... Що я, проти? Чуєш, що вона рада в сім'ю взяти ще одну. Ну, якщо вона буде готова стирати і вибирати, то хай хоч ще двоє возьме. Коротше, пишіть в коментарі, хто хоче там заявки. Киньте в коментарі, хто хоче бути второю жіною, але і перша я нічого робити не буду. А чуєш, а по-правильному так, бо ти перша. Я головна. Все, не вопрос, бери вторую. Я не проти. Назову відео «Старша жіна». Давайте. А тепер, чуєш, Діма, але тепер подумай, тут забезпечуєш одну, а тут ще треба. Ми тут будемо кормити їдою. Хай не переживай. За їду, жена за їду. То почекай, а то ні. От так, от так. Давай, п'ємо. Ви не думаєте, ми не п'яні це. Так воно навіть не алкогольне. Ну, я не люблю алкоголя. Воно реально як компот такий, навіть немножко приторне, да? Ну, вкусная очень, со смородиной, очень вкусная домашняя. Печеньку еще сейчас попробую. Да, короче, куча видео на вам наснимал, видите? Куча видео. Да, я не ехал сюда только ради того, чтобы наснимать вам видео. Нет. Да, подписи на его выражение лица, да. Нет, если бы я не уехал, я бы еще до сих пор опять работал. Еще один день бы опять отдохнул и опять бы на работу пошел. С этими, одна работа, короче, уже надоела мне. Надо было отдохнуть. И не видео поснимать, и не отдохнуть, и ничего сделать нельзя. Вот так вот. Ну, колядников я тебе не прощу, Масечка. Жизнь, боль. Тебе повезло, что ты сняла. Если бы ты не сняла, я бы зрителям показал. Чтобы я с тобой сделала вот так вот. Вот так вот. Я тебе сейчас покажу, что я с тобой сделаю, если ты не успокоишься. Слышите меня, угрожаю. На, пей свой. Дякую. Офис. Сейчас Блядка, попробую еще. Себе и возьми тарелку. Домашнюю печеньку. Да я так можу есть. Зачем мне тарелочка? А ну, печо. Попробуем печо. Смачно? Так самое, как на кондитерской. Что, нормально?
печенька. Ой, пожалуйста. Надо нам тарелочку. Ты по самому на крозе зараз. Дальше малявку. Да. Ой. Вот кофе нормальное, короче, здесь. А чай здесь, походу, пить не получится. Бачу, він навіть не так, як червоний, він такий, як, ну, такий, якийсь, як бурий, бурий, да. Короче, тут нельзя пить чай, потому что тут вода странная. Тут і ну, я маленьку купляла, а воно ще моє, але вже фільтр не робить. Я вже того перед святами не ходила, не купила. То я малим фільтрую воду. Він фільтр стоїть. Його. Вода получається з цього. Жорстко. Наприклад, горох взагалі, він буде цілий день, цілу ніч варився, він не розвариться. Короче, вода жесткая, еще и осадок какой остается, да, после воды? Да, да я вообще песок не знаю, как вы выживаете. Тут поголовно, наверное, все с почкой. Тут вся улица, вот... Почки болят у людей здесь. Как дети маленькие, то делают анализы. То делали анализы по селе, то вот. Наша улица, то самая гирша вода. Поздравляю вас. А у тебя? Там еще химический склад, там и железо, короче, ниже. Вы когда к себе домой переезжаете, а? Коли ремонти зробимо. А коли це? Коли ви зробите. Ні, вам вигідно тут, тут тепло, сухо. Мама завжди рядом, так? Ну, може, то моя мама тільки так каже, ти звідси ніколи не вибереш. Але я їсти зварю, а що ні? То би хтось нам так робив, то ми теж би ніде не вилазили. Можна було б, навіть на роботу не ходили б. А що, покушать єсть, попить єсть, выпить немножко есть. Нормально. Что значит выпить немножко есть? Ты чё? Ну, алкашек, ну, на праздник. Ну так, короче, ребят. А с водой реально беда. Вот. Просто тут надо, я не знаю, даже, наверное, эти фильтры большие такие не помогут, наверное, промышленные. Не, фильтры помогут, а их нужно будет менять. В общем, в воде очень большой осадок песка. Да? С песком вода, короче. И получается так, что этот песок потом, когда ты пьешь, омывается. И даже привкус воды не такой, как да, у нас. У нас привкус, у нас нету вообще практически в воде вкуса. Ну, чуть такое, обычное вроде бы. А здесь такой, знаете, как будто, не знаю, даже как будто ты уже этот осадок пьешь. И ты когда чай себе делаешь, в чае больше всего свинка. Чай больше всего его ощущается. Вот в кофе с молоком не ощущается так, а вот в чае, короче, да. Да, ребятки. Короче, следующее видео буду показывать обзор на хозяйство. А то я обещал в прошлом видео, но это видео, видите, хотел показать коляду. Но вот. Так как коляды нема, то я не знаю, что нигде показывают. Ну, масло хоть сняла. Хоть что-то сняла. Так бы вообще бы ничего не снято было. Но я пока вышел, они реально видели, я пока с вами поздоровался. Сейчас. Вышел видео записать, их уже нет. Все. Ну а вы слушали, они здесь пели. Ну красиво, молодцы поют. Молодцы. Они уже за всю свою жизнь научились. Ну да. Сейчас одни и те же самые ходят кожного. С годами. Они уже, наверное, лет 30, 40, 50 ходят. Они же в церковном хоре співают. А, це понятно. Ну, молодцы. Не на церковь гроши збирают. Это ходит, в общем, на церковь. Ты сколько им церкви продолжила? Вообще им не давала. Я им не давала церкви. Короче, все. На сегодня видосик закончен. До скорых встреч. Слава Богу. Ты его нормально пришла. Ура! Давай выбухаем! Вылывай! Видосик закончен! Не надо притворяться! Нет. Я это все ставлю, Масечка. Я тебя вставлю потом. Все. Все, пока.